У Києві на День міста відкрили унікальний об'єкт – новий пішохідно-велосипедний міст над пагорбами Дніпра. З нього відкриваються фантастичні види на Поділ і Володимирську гірку, на Дніпро і його копалини. А сам міст стане частиною великого туристичного маршруту. Сучасні жителі столиці України і гості міста теж виявили нетерпіння. На відкриття моста зібралися тисячі людей. Нам сподобався краєвид, який видно на місто Київ. Але дуже високо і страшно. Також оригінальна ідея зробити скляним підлогом. От вид красивий очень. І удобний переход іменно з одного парка в другий парк. Новий міст став ключовою ланкою великого туристичного маршруту в історичному центрі Києва і над схилами Дніпра. Тепер можна, не перетинаючи дороги, не сходячи з пагорбів, пройти пішки від пейзажної алеї та Андріївського узвозу до Києво-Печерської лаври. Конструкція унікальна. Міст, довжина якого 212 метрів, а загальна вага 460 тонн, тримається на чотирьох опорах, зроблений зі скла та сталі. Цей об'єкт взагалі унікальний, і в Україні такого об'єкту взагалі не існує. Він сконструйований таким самим чином, щоб повторювати географічно схили, біля яких знаходиться. Тобто такий так званий ломаний міст. Швидкість будівництва теж рекордна. Всього 5 місяців. За цей час в Києві з'явився не тільки сам міст. Було відреставровано майданчик біля пам'ятника князю Володимиру та парк навколо. Біля входу на міст з'явився новий фонтан. Були радикально укріплені схили, через повзання яких Київська філармонія давно перебувала в аварійному стані. Все це дало привід для злостивців розповідати про нібито збільшення вартості будівництва. Насправді вартість самого моста та, що і була заявлена спочатку – 275 мільйонів гривень. Будуть всі витрати перевірені Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз і контрольно-ревізійним управлінням, щоб на цю тему спекуляцій не було. Кияни, які вже побачили міст, у захваті від нової локації.